У Львові вручили повістку екс-прокурору Ростиславу Ільницькому, який нещодавно відгуляв лакшері весілля. Після новин про втечу і розшук екс-прокурора Ростислава Ільницького, батько 31-річного мільйонера перериває мовчання. Куди втік наречений зі скандального весілля у Львові? Що йому інкримінують? І про що каже його батько Василь Ільницький? Почуєте далі. Аби ця історія не зникла з медіапростору, ставте вподобайки, поширюйте це відео і залишайте коментарі. Батько нареченого Василь Ільницький сьогодні вирішує надати докази щодо допомоги ЗСУ і говорить про 14 мільйонів гривень, які нібито переказав захисникам. Чоловік це, вочевидь, робить для того, щоб пом'якшити покарання для сина. Стаття про допомогу Ільницького виходить на наступний день після оголошення Ростислава у розшук. Однак журналісти «Львівмедіа» звинувачують батька екс-прокурора у проплаченому матеріалі і ставлять під сумнів допомогу Збройним силам України у великому розмірі. У Львові пройшло найбільш корупційне весілля цього року. Наречений – колишній прокурор Печерського району Києва. Нагадаю, напередодні МВС України оголосили у розшук екс-прокурора прокуратури Печерського району Києва Ростислава Ільницького. Суд надав дозвіл на його затримання. Ільницького обвинувачують за трьома частинами 358 статті Кримінального кодексу України. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Львівмедіа з посиланням на джерела у правоохоронних органах зазначає, йдеться про підробку документів для виїзду за кордон. За це Ільницькому загрожує 2 роки в'язниці. Журналісти зазначили, телефонували до Ільницького, аби дізнатися, про які документи йдеться. Проте його телефон був вимкнений. А 2 місяці тому Ільницькому вручили повістку за адресою проживання. Представники Личаківського залізничного об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки намагалися це зробити. Утім, Ільницького не змогли знайти за жодною з адрес. Напевно, таки дійсно відправився у медовий місяць. Тому ТЦК залишили повістку поштовому ящику. Це підтверджує низка місцевих ЗМІ. Як бачимо, екс-прокурор і колишня працівниця ДБР Оксолана Москва змогли заробити кругленьку суму та стати мільйонерами, адже їхнє елітне весілля за понад мільйон доларів відбувалося 2 дні, 800 гостей. І це дата ще така, вибрали вони день народження Путіна 7 жовтня та вторгнення Хамасу в Ізраїль. Гуляли 2 дні 7 та 8 жовтня. На гулянці помітили найбільших корупціонерів Львівщини. У списку гостей, яких у сторіс в інстаграм публікувала Роксолана Москва, можна знайти депутатів Львівської міської ради Юрія Ломагу та Олексія Різника. Нагадаю, що Ломага помер за декілька днів після гулянки на весіллі. Також серед запрошених був Василь Талиця, ймовірно, екс-керівник управління з організованою злочинністю МВС України у Львівській області, та Святослав Мазурик. Чоловік з таким же ім'ям та прізвищем працював у прокуратурі Києва та погорів на хабарі у 100 тисяч доларів. Також серед гостей був Сергій Мальков. Ймовірно, йдеться про одіозного колишнього податківця, матір якого є основною фігуранткою у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомої як «Афера століття». А сам Мальков був звільнений з ДФС після розголосу історії з купівлею Мазераті. Щоправда, йому вдалося поновитися у структурі. Нагадаю, Львівщина займає перше місце за корупцією в Україні. На фото з молодими також помітили світловолосу дівчину, яка могла бути дружкою нареченої. У ній впізнали доньку першого директора ДБР Романа Труби. Як з'ясувалося, наречена Роксолана Москва є його родичкою по лініям першої дружини. Окрім чималих витрат на весілля від 1 до 2 мільйонів доларів, серед яких лише торт за 100 тисяч гривень, аналітик у сфері антикорупційної прокуратури Олександр Лімінов відзначив дорогі аксесуари нареченого. На весілля Ільницький одягнув туфлі Лоро Піано, вартість яких в Україні близько 50 тисяч гривень. Туфлі нареченої виявилися від бренду Jimmy Choo, які приблизно в такій ж вартості. Також у мережі звернули увагу, у весільному ролику Роксолана засвітила дорогу прикрасу – браслет Bulgari
за 29 тисяч євро. Це понад 1 мільйон 107 тисяч гривень. Звідки такі кошти на весілля у 31-річного екс-прокурора та 29-річної екс-працівниці ДБР – питання риторичне. Після оголошення у розшук Ростислава Ільницького його батько порушив мовчання. Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім... Отож, після наступного дня, після оголошення в розшук Ростислава Ільницького, його батько Василь Ільницький розповідає, що з перших днів широкомасштабної військової агресії всі члени родини долучаються до волонтерської діяльності та разом намагаються максимально задовольнити запити, які надходять від захисників. Підприємець, зокрема Василь Васильович Ільницький, показує декілька подяк, які отримав від механізованої бригади та від Збройних сил України. Наша волонтерська підтримка розпочалась з допомоги працівникам, друзям, товаришам, які вже в лютого, тобто в перші дні війни, були мобілізовані або ж зголосились добровольцями. Ми шукали і закупляли для них все необхідне для того, щоб забезпечити їхню безпеку. Після до нас почали звертатись про допомогу військові частини, в яких вони служать, а також ті, що розташовані на теренах нашої області. Миттєво ми реагуємо також на всі звернення, які надходять до нас від захисників, що перебувають на сході. Також Ільницький, як бізнесмен, забезпечує фінансовий ресурс для гуманітарної підтримки. І ключову роль, зазначає Василь Ільницький, в організації співпраці з волонтерськими організаціями, а також військовими відіграє його син Ростислав Ільницький. Однак жодної грамоти на його ім'я ми не бачили. Але хоча, знаєте, це можна підробити. До речі, видання «Львів Медіа» заявляє, що сума 14 мільйонів гривень намальована і не перевірена. І вимагає від Василя Ільницького надати докази переказів власне Збройним силам України на суму в 14 мільйонів гривень. Журналісти «Львів Медіа» закликають не вірити цієї інформації і просять Ільницького надати відповідні документи чи акти надання такої колосальної допомоги його сім'єю. Також у текстах Василь Ільницький повідомляє, що його родина долучилася до благодійного проєкту «Пташки перемоги», в рамках якого підприємці Львівщини купували дрони для військових. Один із засновників проєкту «Пташки допомоги» Ігор Дулин у коментарі для «Львів Медіа» зазначив, родина Ільницьких дійсно надсилала гроші на цей збір, але не 14 мільйонів, чи там декілька мільйонів. Дулин наголошує, що Ільницький задонатили 100 тисяч гривень декілька місяців тому. Отже, це було після скандалу з елітним весіллям у Львові. Зауважимо, що на ці гроші можна придбати кілька FPV-дронів чи один квадрокоптер Mavic. Інформацію щодо втечі свого сина Ростислава Ільницького за кордон і оголошення його в розшук Василь Васильович не коментував. За попередньою інформацією, чоловік втік 1 грудня. Про це зазначається на порталі Міністерства внутрішніх справ. І ймовірне місце перебування Ільницького зараз Австрія. Де зараз перебуває Роксолана Москва, поки невідомо. Запрошую батька Ростислава Ільницького та й самого екс-прокурора на інтерв'ю. Василь Васильович, якщо ви дивитесь це відео, чи мама Роксолани Москви Богдана Москва, відома адвокатеса у Львові, запрошуємо вас на інтерв'ю. Можете написати мені на електронну пошту. Деталі під цим відео. Друзі, дякую, що дивилися це відео. Ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео і залишайте коментарі. Також нагадаю, що перепало добряче і артистам, які виступали на цьому весіллі, і Дзідзьо, і Пономарьову, які взяли по 12 тисяч доларів кожен за виступ. Оля Полякова запросила суму в 25 тисяч доларів за виступ. Григорій Решетник брав по 5 тисяч доларів за кожні 4 години проведення весілля. Дісталося їм на горіхи від українських військових. Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони? Що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених,
Мені більше не надають інформації. Там же було 500 гостей. 800 було 2 дні. Ще лучше. Которые це своїм присутствием поддержали. Туда приехали артисты, которые, зная, куда они едут, пусть они не рассказывают никому эту брехню, что они не знают, кому они едут. У мене виникає запитання до дідя, до Пономарьова, до Олі Півбіди. Вона жінка, можна зрозуміти. Мужики, ви як стояли на сцені перед тими моральними ***ами, як ви себе почували? Як клоуни? Чи як людина? Вас серденько не йокнуло? Совість вас не мучила, не гризла? Чи ви продалися просто за гроші? Продалися перед тими, які зневажають країну, які зневажають людей, які загинули? Чи які не зневажають наших військових, які захищають нашу країну? Для чого були всі ваші патріотичні пісні? Це був лише піар? Це були пісні лише, щоб підняти вашу самооцінку? Ну що, ухі, наївшися дегенерати? Дзідзо, Полякова, Пономарьов, на вас, блядь, срачка не напала від торта за стока? Ідіть у с**ку!